російській Держдумі пропонують позбавляти волі за наклепи в інтернеті. Що заразилися коронавірусом, перевалила за мільйон. А за минулу добу виявили майже 11,5 тисяч нових хворих. Найбільше у Києві, Запорізькій, Одеській, Київській та Донецькій областях. 223 інфікованих померли. Майже 16 тисяч хворих одужали. У Великій Британії виявили ще один небезпечніший штам COVID-19. Як повідомляють місцеві ЗМІ, його завезли до України двоє осіб із Південно-Африканської Республіки. За словами британського міністра охорони здоров'я, цей різновид коронавірусу мутував ще більше та передається простіше, ніж той новий штам, який виявили в країні трохи раніше. Обидві людини приїхали з пар кілька тижнів тому. Нині між країнами тимчасово авіасполучення закрили. Допомога лікарням по всій Україні. Благодійний фонд Порошенка доставив 12 кисневих концентраторів до районних лікарень Рівненської та Тернопільської областей. Це лікарняні заклади, що є опорними у боротьбі з коронавірусом. Доставлені прилади дозволяють мобільно й оперативно надавати допомогу хворим на ковід, що мають проблеми з диханням. Це центральна районна лікарня у місті Здолбунів на Рівненщині. Тут лікуються хворі на COVID-19, які потребують госпіталізації. Нині благодійний фонд Порошенка доставив сюди два концентратори кисню, що допоможуть рятувати людське життя. До цього в лікарні був лише один концентратор і той подарований благодійниками. 10 літрів виробництва, 10 літрів кисню на одну хвилину. Це фактично дасть змогу нам надати допомогу одразу 4 пацієнтам, які хворі на ковід. Це досить, як для нашої установи, досить дороговартісне обладнання. Ми знаємо, скільки воно коштує. І щиро вдячні. Дякую за те, що благодійний фонд Порошенка та громадська організація «Справа громад» відгукнулися на лист медиків. Це, звичайно, розвантажить на сьогоднішній день реанімаційні самі ліжка, які мають апарати ШВЛ, і з ними можуть скористуватися такими концентраторами пацієнти з легким ступенем важкості. Ще два таких кисневих концентраторів днями доставлять до лікарні міста Костопіль Рівненської області. Такі концентратори